планується заселення ще додаткових людей. Буде всього 229 осіб найближчим часом. Закупили 350 нових ліжок. Це говорить про те, що воно буде розвиватись. Ми коли приїжджали, люди запитали нас 4 питання. Перше, їм не вистачало м'ясорубки. Друге, це була праска, дзеркало. І мене спитали про маршрути, як доїжджати ввечері до модульного містечка. Ми проаналізували кількість людей, яка бажає скористатися, і вирішили, що робити окремий маршрут або додатковий рейс автобусу великого недоречно. І проговорили з нашою соціальною службою, щоб зробити соціальне таксі, яке можна буде використовувати для того, щоб доїхати в, там, наприклад, вечірню годину. Таким чином будемо вирішувати це питання. Ще одне питання.